чаклунка, просто чаклунка і спеціальні руки. У неї вона колдує всім щастя. Наталія Світлична близько року захоплюється виготовленням ляльок. На кожну витрачає декілька днів, а іноді й тижнів. В якості лоту на благодійному аукціоні жінка представляє чаклунку. Зізнається, особисто знайомий з родинами дітей з м'язовою дистрофією Дюшена, тому вирішила підтримати їх своєю творчістю. Коли вони народжуються, у кожного з них є свій характер. Мастер не знає, ким вона буде, а кукла вже знає, як її будуть звати, ким вона буде і який у неї буде характер. Тому, як оказалось, я без цього тепер вже не можу. А ось Дар'я Виставна створює ляльок близько 8 років. Одна з її робіт також стане лотом. Жінка зазначає, що ціна на таких ляльок стартує від сотні до декількох тисяч доларів. Конкретно ця кукла, вона зроблена по портрету Валеріана Домінгеса Беркера. Портрет так і називається, портрет дівчинки. Я старалась повторити цей образ в деталях. Головна мета аукціону – зібрати гроші на потреби дітей з м'язовою дистрофією Дюшена. Пацієнтів із цим рідкісним захворюванням у Харкові всього 18. Внаслідок хвороби м'язи в таких людей поступово слабшають, що приковує їх до інвалідного візка. Втрачають свою функціональність, легені та серце. Мышечна дистрофія Дюшена – це пожизненна реабілітація, тобто постійно потрібно працювати з реабілітологом, постійно потрібно посещати басейни, постійно потрібно проходити обслідування. Життєнеобхідними для таких пацієнтів є апарати неінвазивної штучної вентиляції легень, яких наразі є тільки 3 на Харків та область. Їх також вдалося придбати за благодійні гроші, адже державної програми по забезпеченню ними таких хворих немає, зазначають батьки дітей. Естественно, индивидуально для каждого ребенка аппарата сейчас нет. То есть, чтобы мы могли дома использовать, ночное время суток контролировать уровень кислорода в крови и работу легких. Ну, соответственно, эти сейчас 2 аппарата у нас как резервные на случай, если вдруг какая-то будет критичная ситуация. Без повного курсу лікування шанси дожити до 20 років у таких пацієнтів зменшуються. Водночас в європейських країнах люди з м'язовою дистрофією Дюшена повноцінно живуть до 40, адже мають державну підтримку. Ну, первое время там, да, было сложно после бассейна, но спустя там месяц, допустим, я, когда тренировки были там частые, чувствовала более сильную бодрость в организме, ну и сил, конечно, было больше. Юні харків'яни з цим захворюванням на очах наших журналістів пересідають на інвалідні візки, хоча нещодавно ще мали змогу ходити. Попри це, діти мають великі плани на майбутнє. Так много мыслей всем заниматься хочется в таком возрасте. Вроде бы хотел как заниматься и фотографом хотел быть, и хотел игры создавать, и дизайнером хотел. Какое-то время даже еще хотелось видео пробовать снимать. Вытрати стать футболистом. Під час аукціону в обласному центрі культури та мистецтва було продано 4 ляльки. Загалом вдалося зібрати більше 25 тисяч гривень. Василиса Степаненко та Євген Шинкаренко. Медіагрупа «Об'єктив».